Гаманець пани Інни відчув здорожання картоплі. Жінка каже, другий хліб піднявся у ціні вдвічі. В цьому році на картоплю дуже високі ціни. В прошлому році були, по-моєму, по 6 гривень, а в цьому році 15. А такі овочі, як морква, капуста та буряк, не відчули цінових коливань. Порівняно з минулим роком, мені дуже подобаються ціни на капусту, буряк, моркву, бо вони нам набагато нижчі, ніж у прошлому році. Але картопля оставляє желати лучшого, скажімо так, і яблуки. Ну, це ті основні продукти питання, якими ми постійно користуємося. Яблуки, картошка. Продавці ягід запевняють, ціни на їхній товар не змінилися. Не змінилось, почти однаково. Як в прошлому році, як от це от, різниця нема. Ціна однакова. Як кажуть експерти, коливання цін пов'язане з неврожаєм та експортними зобов'язаннями. Картоплю завжди вирощують господарства, населення для себе, і тим самим вони регулюють ринок. Якщо населення у селах все себе забезпечило добре картоплею, проблем не буде. Ті професійні виробники, які зараз у нас сьогодні є, повністю можуть забезпечити супермаркети, великі міста, і тоді проблем не буде. Експерти зазначають, очікувати спаду цін не варто, тож якщо ви не зробили запасів на зиму, не боріться. Кристина Малікова, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».